Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вона гарна, артистична, співає і не лише співає. Вона нещодавно випустила свій новий кліп. І я зараз дуже рада з нею вас познайомити. Можливо, ті, хто ще її не знають. Це Юлія Лущинська, співачка, акторка і ведуча. Юлія, дуже рада бачити тебе сьогодні в нашій студії. Я вас теж. Я знаю, що ти багато чого зробила в своєму житті, але для початку і для такого знайомства невеличкого ми можемо подивитися уривочок з твого останнього кліпу. Добре? Супер, давайте. Дивимось. Здавалося, я знайшла, що хотіла. Красиве мачо і поряд зі мною. Я б на край світу з тобою летіла, щоб бути тільки з тобою. Немов на крилах до тебе летіла. Щоб доторкнутись хоча б твого тіла і розділити я долю хотіла з тобою, тільки з тобою, але серце не обманеш, не я тобі скажу. Отже, Юлія Лущинська, співачка, і це новий кліп. Мені дуже він сподобався. А хто хоче подивитися далі, будь ласка, можете знайти і пошукати, і подивитися. Так, на YouTube-каналі моєму можна подивитися. Юль, ну скажи, будь ласка, оце кліп останній, ти його швидко зробила, чи в тебе таких багато? Це мій останній кліп на пісню «Бувай». Це вже третій мій кліп. Але, скажімо так, я з кожним роком, навіть з кожним місяцем і днем я росту. І це вже такий серйозний мій проєкт. Так? Ми рухаємося далі, ми розвиваємося кожного дня, щоб робити все краще і краще. І ми вклали дуже багато душі в цей кліп. Насправді, все я вкладаю душу і позитив. Я знаю, що ти така от дуже позитивна дівчина. Так. Багато чого в житті вже зробила, багато чого в творчому такому доробку. В тебе є і пісні, і ти ще і ведуча, і акторка. Тобто так, займаєшся постійно своєю діяльністю такою творчою. Так? Скільки от часу ти приділяєш для того, щоб співати? Ну, це ж треба кожного дня. Я просто почула такі нотки дуже цікаві в твоєму голосі, раніше не чула. Такі от з'явились, вони дуже міцні, такі десь з'являються. Це велика робота. Насправді, щоб дістати зсередини такі нотки, треба багато тренуватися. Чи ти займаєшся вокалом з кимось, можливо, чи сама, як ти це робиш? Я вам скажу так, що ще 4 роки назад я взагалі не співала. Нічого собі. Я взагалі не вміла співати, чесно вам скажу. Ну, це вже я не знаю, як ти собі придумала. Я там щось співала, ну взагалі там. Я не в одну ноту не могла потрапити влучно, як то кажуть. Я не вірю, це неправда. Ні, це було у вас відео просто 4 роки назад. Я почала займатися вокалом після того, як перемогла в одному проєкті. Народною співачкою стала. І мене якось це так дало потужний мені такий... Ну от як ти стала народною співачкою, якщо ти скажеш співати не вміла? Я вам скажу як. Тому що артист – це не тільки та людина, яка дуже класно співає. Бо талановитих людей, які класно співають, їх дуже багато. Дуже багато таких людей. А от людей, які можуть зарядити публіку позитивом, віддати частинку себе, зарядити енергетикою. Плюс я 10 років танцювала. І тому, коли я ставала народною співачкою, я просто включила свою харизму. Я спілкувалася з людьми, як я це вмію робити. І танцювала. Зарядила всіх, кого можна було на тому Майдані. І всі кричали «Юля, Юля!» Це було дуже смішно, дуже класно. Класна кар'єра, така пішла вона вгору, виходить, так? Так, і ти вирішила вже співати. Я вирішила, що потрібно піти і професійно вже почати займатися вокалом. Я знайшла одну жінку, дуже гарну жінку. І ми почали з нею займатися вокалом. І все, що я маю зараз вокально, це завдяки їй. Юль, кажуть, шоу-бізнес в Україні – це взагалі темний ліс. Краще не чіпати, не заходити туди, не понурюватись. Бо насправді є багато чого, багато темних сторін,
є десь там і про них мало говорять. От, але є люди, які туди потрапляють. Все ж потрапив і все, ти вже там. Ти повинен там варитися, постійно щось додавати своє, але ти вже там залишаєшся. В тебе як з цим? Ти вже там чи ще ні? Я можу сказати на своєму прикладі, так, я дуже багато працюю. І в мене немає якихось супер-мега-зв'язків, в мене немає супер-багато грошей, там, все, що я заробляю виключно сама. Я не беру гроші ні в батьків, ні у кого. І дійсно про свій шлях, я думаю, що я зможу розповідати молоді, аби вони не здавалися ніколи, не думали, що там, ой, та там їй допомогли, там папік, там ще щось. Я заради цього і хотіла тебе сьогодні почути, так, тут у нас у студії, бо я знаю, що ти можеш це донести. Я вам скажу, що той, хто стучить, тому відкривають. Особливо я вдячна карантину, тому що всі люди, які до карантину мені не відповідали у соцмережах, або коли я до них приходила, у них з'явився вільний час, і вони мені почали відповідати. І треба не втрачати цю можливість. Тому на карантині не перестала працювати, співаю, нові пісні, в онлайн-режимі ми робимо, да, там з аранжуванням працюємо. І тому треба просто йти вперед, насправді, і робити те, що ти хочеш. Якщо людина бачить, що ти працюєш, що ти краще сьогодні, ніж вчора був, а я, ну, в мене дуже великий, напевно, ріст за 3 роки у сольній кар'єрі співачки, і я думаю, що я собою пишаюся, насправді. Юля, ну скажи, ти от змогла би щось заспівати? От просто... Звісно, змогла би. А капельно? От зараз... Так. Чому заспіваєш? Ні? Звісно. Ну, заспівай що-небудь. Ну, напевно, буде доречно, якщо я заспіваю пісню «Бувай», на яку нещодавно вийшов кліп, бо це остання пісня. Частинку можеш, просто так. Куплет. Чи приспів. Так. Приспів. Бувай, я буду сумувати, прощай, прошу не турбувати, та знай, все те, що з нами було, я не забула, не забула любов. Тоді велика сила, коли вона дарує крила, а все, що поміж нами було, це не любов, її не було. Супер, клас. Юль, ну в тебе такі з'явились нотки, такий тембр голосу цікавий. Мені дуже сподобалось. Працюємо. Дякую, круто. Візьми фреш, пригощайся. Трошки можна тепер трошки пийнути, так? Юль, ну дивись, кліп ти зробила вже, так? Є. Так. Що далі? Його треба не просто зробити, треба, так, щоб він був на перших шпальтах. Тому для цього потрібно теж багато роботи зробити. Що в цьому напрямку робиш ти, чи хто тобі допомагає, можливо? Скажу, що зараз я користуюся рекламою блогерів, і не тільки. Ми робимо розсилки по всіх пабліках безкоштовних, які розміщують без якихось коштів. Розміщують до себе, і люди дивляться, коментують, дуже багато коментарів. Я не користуюся принципово накруткою підписників, накруткою переглядів, бо мені це не потрібно. Мені не кількість лайків важлива, і ще щось. Мені важлива та людина, яка мені бувають пишуть там, я почув там твою пісню, я почув твоє інтерв'ю, я захотів жити там. Ну, або там... Я зрозуміла, що там мій колишній, він все ж таки там чудак якийсь. Там. Ну, і мені це приємно. Але лайки, підписники – це дуже круто, тому що виростає аудиторія твоя, аудиторія твоїх слухачів – це дуже круто. Але більш важливо це, напевно, для мене буде показовою такою нішою – це коли я зроблю свій сольний великий концерт і на нього прийдуть люди. Угу. Це... Ну, дуже хотілося б, щоб ти справді дійшла до такої мрії. Мрія насправді серйозна. Так. Над нею треба працювати і, мабуть, підключати людей не тільки з нашого міста, а так, можливо, ще і з інших, і з регіонів. Так, ти повинна вже, ну, все багато, це робити. Я багато часу проводжу в Києві, тому що я ще актриса, я знімаюся там у серіалах, і тому мені завжди кажуть, вибери щось одне вже. Ну, ти чи актриса, чи співачка, чи ведуча, хто ти взагалі? Я кажу, я творча людина, я артист. І як я буду доносити до глядача своє нутро,
як я буду підіймати йому настрій, це взагалі не має ролі. Я буду співати при цьому, чи просто розмовляти, він буде сміятися, або чи буду грати. Ну, ти більш така позитивна, так? Якщо драматична роль тобі випала, то як ти її зіграєш? Постійно мені випадають драматичні ролі. І, напевно, по життю я така дуже позитивна, легка, на підйом і така дуже компанійська. А ролі мені потрапляють... Нещодавно остання роль була вбивця. І... Ти вбивця? Да. Я була вбивця, я так чекала на цю вбивцю, думаю, коли я вже когось тинсмиться. Знаєте, це як там ти можеш... Мені акторська і подобається, тому що це може бути у різних якихось образах таких, так? Я постійно можу експериментувати над собою. Я можу, там я жертва, там я вбивця, там я якась готка, чокер мені повісили, я вже така стильна. Мені дуже подобається, мені все подобається те, що я роблю. Ну, а є такі ролі, до яких ти не хочеш підходити? Кого б ти не хотіла зіграти? Ну, коли мене питають, яке в мене табу, то я відповідаю, що в мене табу, я би не лягала в труну. Ага. Мені не хотілося би цього робити. На даний момент я не грала людей, які помирали. Я не скажу, що в мене табу, але просто я не бачила такого проєкту, в якому можна було померти. А, тобі просто не пропонували, так? Ні, мені пропонували десь померти, але це не був такий проєкт, заради якого можна було померти. Скажімо так. Просто, да. Коли ми вже будемо в Голлівуді, мені скажуть, що я... там, в «Титаніку» повинна потонути десь, а, ну то так. Я скажу, ладно, домовилися. Не дійшла ще ладно, туди, вже, таких зірок ще да. Немає таких. Тоді... Ну ти супер, взагалі мені подобається, що такий твій настрій. І насправді добре, що ти ще перебираєш. Тобто, бачиш як, ти йдеш вперед, але є в тебе якісь принципи, так? І твій шлях, він все одно, він прямий. Він йде так, як знаєте, тобі хочеться. Тому що шоу-бізнес – це така ніша, в якій піти в сторону, не туди, куди треба, дуже легко. Тому що пропозицій різного жанру, як то кажуть, дуже багато. І не підкупитися на це, і не здатися, і не думати, що все, я оце все, і мене все підійме. Таким шляхом нічого не буде. Тому, треба тільки працювати. От я вважаю, працювати і бути на позитиві. Не вийшло, піднявся, одівся, губи намалював. Так, все далі пішла, далі все. Ти ведеш, що ти ведеш? Це якісь концерти, шоу-програми? Я веду все, так, фестивалі, концерти, корпоративи, все. І співаю на цих же концертах. Тому це мені дуже подобається. Мені подобається спілкуватися з людьми. І з такими класними людьми, якщо потрапляється в такому жовтому класному костюмі. Ну, я буду вдягати жовтий і прийду до тебе в жовтому обов'язково, Юль. Я думаю, що ви у будь-якому броні були б прекрасні. Дякую. Юля, скажи, от що ти несеш своїми піснями? Я знаю, що от ти випустила декілька, я слухала твої пісні. Насправді, мені здається, що ти можеш бути в різному амплуа. Ти там десь одна, можеш бути там десь іншою, так? Але все одно ти щось повинна піснею нести, доносити до глядача. Який це посил твій, найголовніший? Я скажу так, що ще готуються 3 пісні попереду. Вже вони готові. І це буде мій перший альбом. От в цьому першому альбомі жодна пісня не схожа на ту, яка була. Жодна. Вони всі в різному стилі, в різному жанрі, по-разному заспівані. Я насправді така і є. Я не можу сказати, що я там тільки хороша позитивна дівчинка, бо де мені потрібно бути серйозною леді такою, я можу бути серйозною леді і не тому, що я граю, а тому, що просто це, як я кажу, 50 відтінків Юлі. Я різна, але я завжди позитивний, я завжди посміхаюся, я підіймаюся, як би мені не було важко, а в мене дуже багато у житті, чого складається, там, з рідними, да, бувають питання, і всього дуже багато, про це ніхто не знає, але в мене всередині воно є, і ці сльози, які ніхто не бачить. Але я розумію, що якщо я не буду позитив і не буду посміхатися, то все, то можна, як я кажу, брати свічку і чекати. Хто тобі пише тексти? Половину пишу я. Більшу частину я пишу текстів, музику я не пишу, я, на жаль, не вмію грати на музичних інструментах, а частину ще текстів і музику пише Роман Дудка. Це один з композиторів, він знаходиться на Західній Україні. Угу. То як ти його знайшла? Відпочивала в Трускавці. Ну, я завжди... Я просто дивуюся. Я завжди просто з усіма знайомлюся.
Ну, завжди з усіма знайомлюся, де б я не була. Розумієте, коли ти щось спитаєш, ти можеш дізнатися щось більше. І не треба боятися когось щось спитати. Ну, не відповість тобі, або скаже, іди звідси. Ну, піду, ну що мені? З мене нічого, ну, зі мною нічого не станеться. Ну, скаже, піду, добре, піду, окей, хорошо. Якщо щось допоможе, то буде кльово, круто. Знайомитись – це теж дуже важливо. І ті зв'язки, які я вже маю на даний момент, мені їх ніхто так не приніс. Не показує, так, о, ти що, Юлічка, поїхала дивись. Собі, бачиш, просто доля тобі посмикає. Так, дивись. Ти от на радіо там, та я на радіо і ходила в Києві і відкривала їм двері, казала: "Добрий день, це я". Я хороша. Вони тебе прийняли, сказали: "Юля, давай, будемо слухати". Десь прийняли, десь прийняли, десь сказали: "Ні, вибачте". А як ти ставишся до того, коли тобі кажуть: "Вибачте, прийдіть наступного разу. Ми вам зараз не можемо сказати так". Нормально. Але я завжди хочу в них допитатися, чому ні? Розкажіть мені, чому ні? Дівчина, йдіть звідси. Ні. Не кажуть. Чому ні? А можуть сказати. Я прийду ще раз. Ну, я не так, щоб прям їм надоїдаю, щоб вони прям не знали, куди від мене подітися, бо так не можна. Але треба вміти спілкуватися з людьми. Завдяки моїй мамі, напевно, в мене є така комунікабельність, спілкування з людьми, знаходження контактів, відчувати її, що їй треба в цей момент сказати, там, може промовчати, може краще піти, щоб, власне, там не отримати синяка. Тому треба, головне, не думати так, що якщо тобі до нас сказали ні, то все. То це все, треба піти, заплакати, лягти. У мене був такий період насправді. Звісно, я людина, і коли в мене щось не виходить, навіть виступ в мене був, да, на одному з телепроєктів, де просто 150 коментарів на Ютубі, яка я погана. Ти їх всі порахувала? Там не пишуться всі, кількість. Плакала, просто... і плакала весь час, так? Над кожним. Я скажу, що ні, я не плакала. Тому що це був вже другий проєкт, в якому я бачила не дуже приємні коментарі. Я зрозуміла, що треба на них реагувати нормально. Десь прислухатися, якщо це щось конструктивне. Я дуже люблю, коли мені кажуть. І питати, от я кажу, чому питати, чому ні? Тому що тобі кажуть, ні, ця пісня на радіо не буде лунати. Їх питають, чому ні? Вони мені кажуть, о, там аранжування слабеньке, там щось голос неправильно записано. Я, хоп, змінила. Приходжу, кажу, о, дивіться, змінила. І їм це подобається, бо вони бачать, що я змінила, я щось зробила для цього, аби моя пісня лунала на їх радіо. І вони вже посміхаються. Я, знаєш, хотіла від тебе ще один такий момент почути, щоб ти, можливо, комусь порадила, ну, рекомендувала, так? Ми вже почули, як себе поводити треба, бо той, хто йде вперед, тому відчиняють двері, ти йдеш. Звісно, і так. Це дуже добре, що є така наполегливість у тебе, що ти не зупиняєшся і продовжуєш працювати над собою, оце найголовніше. Можливо, ще є якісь рекомендації від тебе для тих людей, хто вже от зневірився. Ну, є талант, є все для того, щоб бути людиною з великої букви, але, можливо, не вистачає сили. Напевно, знаєте, треба вірити в себе. Я вам скажу чесно, що, напевно, вже трошки менше, але мої батьки протягом 3 років, як я йду по кар'єрі співачці, як я закінчила Дніпропетровський театрально-художній коледж, я актриса, вони мені кажуть, ти це не серйозно, не займайся цим, займись іншим, займись чимось серйозним. Ну, Юля, ну навіщо тобі потрібно? Ти бачиш, не виходить один раз, ти бачиш, другий не виходить, ти вже 10 разів ти спробувала, ну нічого ж не виходить. А на 10-й оп, і виходить. Як я приходжу, кажу, мам, бачила, вийшло? Вона починає пишатися. І з кожним, кожен місяць я доводжу, що я можу. Навіть коли ніхто не вірить. От я сижу і думаю, блін, хто в мене вірить? Ну, тільки я, напевно. Так, я вірю, а потім я йду, і зустрічаються люди, які ще вірять. А як каже мій викладач з вокалу, якщо тебе слухає хоча б одна людина, значить, Юль, ти вже не зря співаєш. Я тобі скажу, я тобі вірю. Я за тебе вболіваю. Я бажаю тобі великого успіху. Я знаю, що ти досягнеш, бо ти така людина наполеглива. В тебе все вийде. Тому, ну, за тебе буду вболівати. Тримаю кулачки і нехай все буде добре. Дякую за запрошення. Дякую. І наступного разу приходь і принось нову пісню. З задоволенням послухаємо. Нові гарні новини. Все, кажи так, а ви потім будете казати, так вона тут була. А як же? Коли вона перемогла там на Євробаченні десь. Звичайно, вона тут була. Юля, все буде так, як ти захочеш. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.